А хочеш увидеть хижину бомжей? Йдем, тебе розкажу. А я його ще бачив без кондиціонерів. Абсолютно чистий. Вони його назвали Бабайка. Тобто, ну, дитячий садок, Бабайка. Щось сталося, вибух якийсь, все розлетілося. Навіть там був знайдений останній пам'ятник Леніну, коротше. Кайф взагалі, так? Да? Ого. Ага. І що у нас в пріоритеті? Ми асфальт поклали, машинкам їхати можна, а на людей насрати, хай вони виходять як хочуть. Ці голуби вже, ой, по-моєму, якусь людину з'їли, стільки кісток. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, я продовжую досліджувати місто Київ, і сьогодні я завітав в Оболонський район, в якому вже багато разів був, але це дещо особливе. Це Мінський масив, такий собі не зовсім Оболонь. І сьогодні ми будемо дивитися другий мікрорайон, ми вже подивились перший, третій, і це, здається, вже останній. Відомий цей мікрорайон в тому числі і тим, що поруч з ним побудований ЖК «Яскравий». Багатьом відомий, такі яскраві будинки, які бачили багато з вас. Колись я вже знімав огляд на цей комплекс. Один із перших комплексів на моєму каналі. Це було в жовтні 2018 року, вже майже 6 років тому. І цікаво буде подивитися, що ж змінилося в цьому ЖК. І головне те, що ми поспілкуємося з мешканцем, який тут проживає. І я думаю, що він нам багато цікавого розкаже. А ви, до речі, можете освіжити свої спогади, також подивитися мій старий огляд на ЖК «Яскравий» по цьому лінку. Ну, а сьогодні ми будемо дивитися, як я вже сказав, другий мікрорайон і ЖК «Яскравий», і взагалі ось 15-хвилинне місто, як тут живеться. До речі, закликаю вас, як завжди, долучатися до зйомок цих оглядів. Якщо ви проживаєте в тому місці, де ми ще не бували, не знімали, то обов'язково напишіть мені. Не соромтеся, і ми з вами зустрінемося, погуляємо, поки у нас є така можливість. Сьогодні чудовий, яскравий зимовий день. Тож, йдемо дивитись ЖК «Яскравий» і другий мікрорайон Мінського масиву. Сідайте зручненько, поїхали. Мене звуть Денис, я живу в цьому комплексі з самого початку. Ну, як він побудувався, безпосередньо я тут десь з 2014 року, ну, як його здали. Бачив, як усе це навкруги будувалося. Мені 32 роки. Я, ну, народився в Чернівцях, але все життя прожив у Києві, тому киянин, можна сказати. Донька в мене точно киянка, дружина також. Щодо цього району, то, знову ж таки, я тут, ну, майже 10 років безпосередньо тут. Взагалі, я з Оболоні, там метро Мінська, і вчився, гімназію тут закінчував. Тому як цей район, так і взагалі Оболонь, ну, більш-менш знаю, непогано, можна сказати. А так, в Києві я жив, окрім Оболоні і Мінського масиву, на Троєщині. До речі, один з тих мікрорайонів, які ще не було в твоїх випусках. Ну, ти маєш знати, ти там теж жив на Троєщині, це Градинська, Лаврухіна, Бальзака, тобто, і в мене навіть на околиці. Да, біля села Троєщина, вже там Радунська, ну, тобто, там вже там ТРЦ район. І я навіть дивився твої випуски про Троєщину, думав, коли вже, ну, буде саме про це думав. Ну, якщо не про Мінський масив, то може я десь звернусь до Сергія і познімаємо про Троєщину. Але, ну, це так. Тому все життя, ну, я тричі жив на Троєщині, там своє, як це можна сказати, доросле, окреме життя від батьків, знову ж таки, я з Оболоні приїхав на Троєщину, потім з Троєщини десантнувся сюди. От, ну, і тут, в принципі, я не знаю, можна сказати, що я абориген. Той, хто не знає, загуглить. Ну, враховуючи те, що ти живеш в першому будинку цього комплексу, очевидно, що ти одним з перших проінвестував, да, як тільки тут почалося будівництво, ти вже вирішив сюди інвестувати. Так, це було, я ж кажу, десь сам будинок будували у 2012-му. На початку 2014 року через
там, ну, революцію трошки воно затягнулося, мало десь дача бути в кінці 13-го, але, ну, як воно завжди буває, перенеслось на початок 14-го, і буквально, ну, з квітня 14-го я вже заселився, тобто це вже ремонт зробив. До речі, тут продавалося, як в Інтегралбу, це, ну, часто буває квартири з ремонтом, ну, від забудовника, і тому, ну, обирали саме такий варіант на той момент, щоб, ну, скоріше заїхати. Це тоді ще було $100 за метр додаткових, так? Так, $100. Да. І, ну, єдине, що ми одразу міняли, ну, окрім там того, що там обої поклеїли, да, там, ну, це такі моменти, воно без цього здавалося, ми зразу замінили електропроводку всю і водопроводку, тому що буквально... Це перед ремонтом чи вже після? Тобто ще перед заселенням. Тому що буквально через, ну, може, 2-3 роки у сусідів знизу, зверху, у них почали прориватися, ну, труби, проблеми з цим відбуватися. От, ну, якби ми це передбачили. Ну, це такий момент. А так, ну, дійсно, там вже... Через 3 роки ми робили перший, ну, не косметичний, а ремонт там, наприклад, вхідної, потім кухні. Деякі моменти залишились незмінними ще з тих самих часів. Ну, це... Ну, добре. Да. А будинку вже 10 років виконалося. Що ти можеш сказати? Ще живий? Чи вже щось там потроху десь розвалюється? Є моменти, ну, як воно, знаєш, зразу до негативу, якщо так, ну, або до мінусів, да? Що розвалюється? Ну, це плитка на балконах, там підтьоки, штукатурка, ну, такі моменти. Вхідна група була замінена повністю, ці пантуси, вони, низькі, ну, це, Це вже друга версія? Це вже друга версія. Це пов'язано з тим, що, ну, у нашому домі ОСББ. Перші. А у вас? У вашому, а в інших ні? Також ОСББ є в, коротше, в 3 або в 4 ОСББ і у всіх окремо, власне, ну, тобто у кожного свій. А в, наприклад, у цьому ми його так, ну, називаємо Титаніком, бо він, ну, типу, огромний. От, там досі управляюча компанія керує, також управляюча компанія керує, здається, цим домом, останній саме, який побудувався, якого, до речі, не було в першопочатковому плані. Від забудовника. І один, відповідно, з тих, які не мають свого ОСББ, ну, в свічках, ну, окремо. Тому тут таке. І територія, вона загальна, да? Ну, типа, обща, але, ну, немає якогось загального керівництва, домовленості, і тому навіть, якщо от ми бачимо там ці будки з охороною, чи там щодо там парканів, ці всі моменти не були до кінця узгоджені, і колись була ідея поставити тут охорону, але, ну, не було домовленості між усіма учасниками процесу. І так от воно, оця будка, коротше, стоїть вже, ну, багато років. Ну, і паркани є, а бачу, всі вони, всі відкриті, входи можна спокійно заходити. Тут, так, да, спокійна територія, до чого, ну, паркани, вони також згодом з'явилися, там, через декілька років, тому що навіть спочатку та вся територія, ми будемо проходити, вона була, ну, не загороджена, тобто можна було, ну, просто там навпростець проходити, ну, це окремі якісь нюанси будуть там точково розповідати. До чого кажу, що ОСББ, і ми своїм ОСББ, ну, задоволені, тому що якщо якісь нюанси відбуваються, будь-то там поломка ліфту, чи там окремі моменти, ну, вони вирішуються, ну, буквально там день в день або через день, ну, не було тьфу-тьфу такого, щоб, ну, ліфти не працювали більше там 2 днів. Тут 3 ліфти в нашій секції, тобто один вантажний і 2 пасажирських. Ну, тобто воно все, ну, обліцовочка, там якісь косметичні моменти, да, воно дійсно. А щоб так, ну, в принципі, прям ламалося, розвалилося. Бачу, у вас тут так все прикрашено, це теж робота ОСББ? Да, ОСББ і чищенням снігу займається. Тобто все, що при цьому домі, при будинковій території, це безпосередньо ОСББ. У вас консьєрж працює? У нас консьєрж, вона консьєрж-охорона, ну, тобто вони мають там бейджики якісь, ніби від служби. Це все, ну, також оздоблення, я думаю, що це також ОСББ, тому що ми можемо побачити, що біля кожного окремого дому є свої нюанси там щодо оздоблення або, я не знаю, облаштування, да?
В будинку, в якому проживає Денис, а це будинок 2013 року, спецпроєкт, ЖК яскравий, автономне опалення, 25 поверхів і висота стелі 2,7. Так от, в цьому будинку наразі є 4 квартири в продажу. Найдешевший варіант – це однокімнатна квартира з 49,5, майже 50 метрів квадратних. Коштує 65 тисяч доларів. Ось таким недорогим, але доволі охайним ремонтом. Це 1313 доларів за метр квадратний. Наступний варіант вже дорожчий – 1460 доларів. Це за двокімнатну квартиру. Ну і ремонт тут мені подобається більше. 1500 доларів за метр. Це теж двокімнатна квартира з таким простеньким ремонтом. І нарешті ще одна двокімнатна квартира, найдорожча – 1567 доларів. 105 тисяч доларів за всю квартиру. Ну, таке собі, не знаю, за рахунок чого вона найдорожча. Тож, приблизно ось такі варіанти в цьому комплексі. У вас є автомобіль? У мене немає автомобіля, в нашій сім'ї немає автомобіля, ми або таксі, або громадські. Ну. То вас не сильно ця проблематика хвилює, а чи все ж таки зачіпає і вас оця вся парковка навколо? Ну, буває таке, що ну, коли там батьки або хтось з друзів, хто має автомобілі, приїжджає, ну, не одразу можна запаркуватися, якщо ми кажемо про будній день. Там про вечір. Якщо це вихідні, то в принципі придумати щось можна. Тим паче тут є Сільпо. Ну, Леруа далековато їх парковка, але ну, ця парковка, стоянка, яка біля Сільпо. Ну тут трошки пройтись можна. Є підземний паркінг, але він невеликий. Я не знаю, скільки там місць, але ну, буквально можна сказати, ну, там до 100 місць. Ну так, я пам'ятаю, планувала щось близько 80 місць. Я коли тут був 6 років тому, то тут стояв ще паркан, і оцей будинок ще не був закінчений. Так, да, тут був зелений паркан, і ну, будувався цей паркінг, будувався цей будинок. Він перед останнім здався. Тобто, оце третій. Ця свічка, це була третя. Ага. Ну, він більше після наших двох. Потім ті дві свічки, біля яких ми починали, потім цей Титанік. І вже в останню саму чергу, буквально там 2-3 роки тому. А я його ще бачив без кондиціонерів. Ага. Абсолютно чистий. От, так, ну, ось так, заїзди в підземний паркінг. Так, воно ж і укриття. І підземний, якщо. І наземний. Так, ви в ньому бували, в цьому укритті? Бували, ну, тому що ситуації були різні, як ти знаєш. І були такі, що ну, треба було і спускатися. Це треба через вулицю бігти сюди, так? Ну, да, ні, ну, я думаю, що вони відкривають якось, але ну, все одно входи вони тільки тут, тому ну, самого дому немає. Входу. Цим укриттям, нашим паркінгом підземним, ще й користуються всі працівники Леруа Мерлен, коли повітряно тримають. Да, да, і вони одразу сюди. І тут були моменти, що ну, коли там обстріли, тривога, і вони всі знають. А для них це як, коротше, кофі-брейк якийсь. Вони починають там, типа, курити, там все інше. Ну, і були такі моменти, що там мами з діточками, все інше, а тут всі працівники Леруа. І навіть спочатку ходили всі працівники Сільпо також. Але потім вони зараз щодо Сільпо, вони ходять в якийсь інший там підвал. По планам тут обіцяли побудувати ось дитячий майданчик, і навіть я передивлявся відео, щось було написано про фруктовий сад. Фруктовий сад? Ну, я не знаю. Можливо, до речі, отут літом якісь плоди були. Я не дуже пам'ятаю, чи абрикос, чи щось таке, ну, або вишня якась, ну, щось плодове тут було, але окремо якось фруктового саду я не пам'ятаю. Ну, от є тут такі деревця та в клумбах такі, в коробках, тому що, нагадую, у нас тут підземний паркінг під низом. Да. Особливо нічого не висадиш серйозне. Ну, там ж маленькі такі, ну, типу, ну, це сквером не можна назвати. Ось є ще ну, малесенький тут, сквер. Це все згодом, воно в процесі додавалося, будувалося. Ну, як ти сам пам'ятаєш, на початку тут цього всього не було. Інфраструктура, я бачу, ну, на перших поверхах, в будинках і в підвальчиках є якісь магазинчики. Що тут у вас є такого хорошого? Все є, вон розетка є, Укрпочта є в цьому домі, аптеки мінімум, там одна-два. Ще є навіть цілодобова в тому домі, яка працюю навіть у комендантську годину, я вам по секрету скажу. От в цьому домі. Також коло, магазин коло, два бокси, півнуха,
коротше, зоомагазин. Ну, в принципі, ну, якщо там без якихось там ізліжків, то можна затаритися, навіть не виходячи з комплексу. Тобто мінімальна, ну, навіть більше, тобто основна така, вон, є салони, кафешки. Тобто, магазин європейських товарів. Да, салонів краси мінімум 3-4. Тобто. А що по спортзалам є тут якісь? Спортзал, ну, взагалі на самому комплексі нема. Найближчий з таких це там через дорогу в одній з шкіл. Є такі, ну, типа качалка. О, я згадав качалку, бо я, ну, як спортсмен такий собі. І трохи далі, там в старому сільпо, ну, ми його називаємо старим, там на розі Бережанського і Рокосовського, там є Спортленд. Ну, будемо, якщо там, то. Але, ну, це в межах, я не знаю, там до 10 хвилин пішки. Ну, таким розвалочним. Дитячий майданчик для найменших. Тут таке відчуття, що щось сталося, вибух якийсь, все розлетілося. Завжди залишають іграшки. Він на, ну, цьому, на замку. Я так розумію, що він, ну, номінально відноситься до цього дому. Але, в принципі, якщо, ну, мама з дітьми, то можна домовитися, щоб відкрили, наскільки я розумію. У вас тут навіть майданчики ділять на різні будинки. І, ну, я ж кажу, що навіть можна, ну, побачити, що, ну, я не знаю, оздоблення, це правильно, що десь якісь дерева є, десь якісь урни такого типу, десь взагалі нема. Ага, тобто, кожен сам за себе. І цей дом, ну, це я майже, напевно, можу сказати, обслуговує одноіменна керуюча компанія. Я навіть не знаю, де зараз у них офіс знаходиться, але до моменту завершення продажів, тобто як вони, до того, як вони розпродали, тому що офіс знаходився, тобто, в підвалі, в цілобаті мого під'їзду. У вас, до речі, яке опалення тут? Центральне міське чи автономне якесь? У нас своя котельня є, вона в нашому якраз домі знаходиться, так, подивитись на нього. Скільки за опалення зараз платите? Ми майже їм не користуємося, я можу там за минулі роки сказати. Чому? Тепло? У нас дуже тепло в домі. Коли треба, ми вмикаємо кондиціонер. У нас в кожній кімнаті кондиціонер. І якось минулий рік він загартував нас. Тобто користуємося, але небагато. У нас стоять лічильники, ми суто по лічильнику. Тобто ми окремо їх встановлювали. Їх спочатку, ну, не було, ну, тобто, за замовчення. От, ну, і гаряча вода, відповідно, теж з котельні. В принципі, за холодними з водоканалом гарячу. Ну, також і стоїть бойлер, тому що, ну, бувають літом, як у всіх, ну, бувають на якісь там технічні ремонти, коли перекривають воду, але, ну, це рідко буває, але це там для прочистки труб, для якихось там робіт. Ну, добре, да. У вас скільки площа квартири? 90 квадратів. Ти, ну, це... ти платиш за... Який чек загальний за все? Ну, от за минулий місяць, ну, 3,5, може, десь. Угу. Так, ну, це з усім, з усім, з усім. Якщо це літо, то, ну, це до 2,5. Звичайно. Так, ну. Ну, що я можу сказати? Двори, парковки, тут, звичайно, автомобілів дуже багато. Автомобілів багато і, дійсно, щоб коли... Ну, приїжджають, якщо ненадовго там чисто щось передати знайомі, то там є, ну, ці екстрені парковки, які, ну, фішечками, да, перекриті. А так, ну, я ж кажу, ну, якщо не лінуватися, можна отам звідти пройтись. Якщо, ну, навіть в такий час ми знімаємо в будній день, да, то десь можна втулитися. Ну так, але навіть в будній день посередня все одно дуже багато. Вплоть до того, що запарковують навіть біля мусорних цих контейнерів. Деякі унікуми, ми з цим боремося, ми їх в чат-групи комплексу виставляємо, якщо вони там пішохідні стежки просто запарковують і таке є. Коротше, ситуація не унікальна в цьому плані. Це фонтан. У вас фонтан, ага. Я вже забув, що він у вас тут, да, є. І як він працює? Він працює в літній період, але в цьому році, здається, ну, в минулому, 23-му, здається, взагалі не вмикався чомусь. Да. Але коли, ну, в 22-му році, навіть сам розпал, да, війни, він працював, його вмикали. А в минулому році не вмикали, тому якби вмикали, я би це пам'ятав. Бачу, що у вас тут є любителі
птахів і підгодовувати. Так, да, я, коротше, не фанат цих. Я створінь люблю всіх звірів, але я, ну, я, коротше, не приветствую я це, ну, годування цих голубів. Хотів вони я... самі себе прогодують, мені здається. Хотів я тебе спитати, як тобі взагалі кольорова гама комплексу, чи не рябить в очах, а потім подивився на твою куртку і подумав. Ну так, я ж тут, щоб зашифруватися, щоб мене не помітно було, я так зливаюся. Зливаєшся з місцевістю, місцевий камуфляж. Ну, до речі, якщо ти бачиш, ну, перші ці будинки, в тому числі мій, вони менш такі, коротше. Ну, він вже трошки вицвів просто на сонці. Це був садочок. Першу почав, його також здавали. А вже не дитячий садочок? Ну, зараз це дитячий садочок, IT-школа. Це вже якесь, ну, третє мінімум перевтілення. Тобто, це був приватний, ну, якби, да, приватний садочок від забудовника. Він був від самого початку тут. Мені тоді не було актуально щодо там дітей в садочку. І я лише чув від, ну, тих там мешканців, що тут, ну, ціни були, ну, баснословні, що там по 8 тисяч гривень у роки, там, ну, я 15-16, тобто при курсі 15, розумієш. Ну, коротше, вообще. А потім він якось мав, ну, реінкарнацію, тобто власник змінювався, щось вони вивіску міняли і проч. І був один з моментів, ну, це смішно, коли хтось, я не знаю, це якийсь власник був або жартівник, троль або що, але це, ну, точно був і плакат. Вони його назвали Бабайка. Тобто, ну, дитячий садок, Бабайка, це якщо дитину тільки лякати тим, що зараз підеш до Бабайки. І вони зробили якісь там, ну, намалювали такий, він був фіолетовий якийсь персонаж, дябчик такий, але... Так, тут вздовж ваших будинків вулиця сім'ї Кульженків, правда? Так, да, я про неї можу трошки розповісти, тому що вона, ну, в принципі, розбудовувалася вже, ну, на моїх очах. Ну так, на той момент, що ти ще її тільки клали, ніякого там... транспорту майже не було. Так. Да. Ти коли тут був, це десь в 18-му році, да, щось таке, так. Да. Один із там перших випусків. Вона фактично, от ці ворота, ну, грубо кажучи, через 100 метрів вона закінчувалася, і був зелений паркан. Проходу не було в той бік взагалі. Така ж ситуація була і в тому напрямку, де цей не довгобуд, ну, коротше, Полярія зараз він називає, тоді інакше. Там фактично, ну, на межі оцього Полярісу також був паркан. Величезна, коротше, прірва там в асфальті, там дерева стирчали, тобто, і проход був малесенький, такий проход пішохідний, можна було пройти до каравани, але тільки пішки, і тільки якщо ти не боявся там собак всяких місцевих. Вони, ну, коли прокладали окружну, вони спочатку цю вулицю зробили, і, ну, новенький все поклали асфальт, вони зробили її проїзною, і вона, ну, в якийсь момент, от вона, тут зробили проїзд, і вона виходила на ліворуч. Да? Але вона, ну, щодо сім'ї Кужинки, вона тоді називалась, до речі, там, інакше, Петра Дегтярянка. Це довга вулиця, вона отак, якщо прямо йти, вона закінчується, грубо кажучи, де завод «Зеніт» на Петрівці, епіцентр там є, ну, перетинається з Вербова, вона аж за караван іде. І фактично мій будинок, це перший житловий будинок, ну, не промислової забудови, які от тут був побудований. По цій вулиці, так? Так, да, то можна сказати, перший проходець, коротше, мешканець. Ну і взагалі можна сказати, що яскравий він таку, як і все життя в тому числі дав ці вулиці, бо до цього це була напівзакинута, напівпромислова така якась зона. Тут, наскільки мені на місці самого яскравого, як я знаю від місцевих тут старожилів, тут був або будувався, або навіть функціонував трошки, завод дитячого харчування, так би мовити. А, ну, потім воно все змінилось. З іншого боку, вулиці, гаражний кооператив, всякі СТО і таке інше. Ми спробуємо знову пройтися через нього, тому що там за ним знаходиться озеро. Мінське, до речі, воно називається. Мінське. Входить в систему Опичень, як і Почайна. Опичень, там і всі озера, там по типу Лугового, Йорданське, Кирилівське, ці там 4-5 озер, вони впадають в Почайну, славно звісно. І це одне з них. І
Ну і, до речі, я думаю, ми пройдемо. Сподіваюся, настільки собаки тут не з'їдять. О, да, бо я колись, ну, в мене там собака є, вона просто з батьками зараз живе, а я, ну, багато що з нею тут пройшов, прогуляв, і цей момент ми, нам завжди треба було, якщо ми хотіли на озеро з нею, обходити, тому що тут такі серйозні, коротше, сторожеві, вони, он, бачиш, вже на посту, коротше. Вже чекає нас. Все. На жаль, до озера ми так не пройдемо. Саме так ми не пройдемо. І там, краще, є, ну, трошки розібрали вже, ну, було кладовище автомобілів, тобто, ну, каркаси автомобільні в великій кількості знаходилися. Його трошки розібрали, але, ну, отак от перешкоджають, коротше, доступу до водойм. Мало того, що, ну, гаражний кооператив пройти, це таке ще задоволення. Типу, так ще й немає, ну, проходу доступу. І це, до речі, проблема багатьох навколишніх вулиць, де цілі, ну, майже кілометрові вулиці, які ти не можеш навпростець пройти. І... Ну так, і от це те, чому я й кажу, що закриті житлові комплекси теж створюють подібну ж проблему. Якщо мені треба, наприклад, лікарню, то звідси мені довелось би обходити незрозуміло скільки, да, якби ваш комплекс був закритий. Якби, так, да, ну, це була проблема. Ну, це, до речі, я вважаю плюсом, що він, ну, не закритий, ну, та, для проходу. Так, ми підходимо до великого будівельного супермаркета Leroy Merlin. Да. Частенько там буваєте? Чи це тільки супермаркет для тих, хто робить ремонт, а далі вже все? Ну, частенько. Частенько, тому що там, окрім безпосередньо самого Leroy будівельного, там відділення нової пошти, там, ну, кафешка, потім куча банкоматів-терміналів, які, ну, фактично найближче, якщо не брати ці будиночки, ну, там, ну, і взагалі сам Leroy іноді буває, якщо треба, там, я не знаю, лампочки, якісь там, навіть гірлянди ми купували на йолку, на ялинку. Користуємося, і, типу, звичайно, коли епіцентр побудували, там трошки далі, то, в принципі, безпосередньо якраз за будівельними всіми моментами ми, і коли там ремонти робили, ми вже в основному в епіцентрі все купували. З полярними, які ми зараз побачимо, там сумна історія взагалі. До речі, АЗС-кло, я кажу, що це найкомфортніший, найреспектабельніший заклад цього Мінського масиву, тому що там і посидіти можна, і поїсти каву попити, і там, ну, всі умови є, якщо це блекаут, там і інтернет, і освітлення, і все інше, але вона також згодом розбудувалась, ну, вже багато років, але спочатку самого стояв просто кіоск, і потім вона... А як же ось там Закарпатська... Калиба. Калиба. На Децу до Газди. Знайомі були, нормально. Ми хотіли там на хрестини доньки, думали, може там банкет справляти. Провести. Ну, да, ніби, угу, дали щось, коротше. Вирішили на заправці все ж таки, так? Ні, на заправці і там на газопровідній, коротше. Там є заклад туди. Я жартую, ну, просто... Так, слухай, а оця парковка Leroy, да, вона закривається, чи тут теж можна паркуватись? Можна, але якщо вона... Вона закривається з 21:30 ввечері і до 7:00 ранку. Тому якщо запаркуватися, то в цей період ти машину не... Це платна парковка чи... Вона безкоштовна. Тому що мені здається... Я не можу сказати, як вона на ніч, тобто вона не, ну, не задумана, щоб тут ставили на ніч. А в день можна безкоштовно і, ну, особливо, якщо ти приїхав сюди, ну, багато хто так залишає. Ну, я не знаю, щоб якісь гроші хтось платив. Перед нами це полярний? Його залишки. Його залишки? Чому? Тому що напередодні, можна сказати, там, за рік до війни, повномасштабного вторгнення, Інтергалбуд, компанія-забудовник, я так розумію, земля, на якій стоїть полярний, належить забудовнику. Можливо, це вони його і побудували? Першопочатково так, але там, ну, вони здавали в оренду комусь його. Вони вирішили, що на цьому клаптику землі, де ми зараз будемо проходити, де знаходиться цей полярний, вони вирішили запустити будівництво ще трьох свічок таких, як ось там. І, ну, про це спочатку
чутки точилися. Потім це стало відомо вже як доконаний факт, що це буде відбуватися. Вони почали його зносити. Тобто тут же частина оця вся закинута повністю. І, звичайно, почалася війна. Потім ці всі плани вони залишили. Зараз, наскільки відомо, вони взагалі відмовилися від цього, тобто все. Вони хоча вже поламати встигли, але так, вони будувати відмовились. Воно ніби, знаєш, там є окремі частинки, ніби, під обстрілами побували просто. Але коли він функціонував, це був нормальний такий, місцевого значення торговий центр, де було все. Від дитячих кімнат, кафешок, Домінос Піца тут була, знову-таки, відділення нової почти, аптеки, аптеки зараз є. Все-все-все було, щоб задовольняти якісь битові проблеми і моменти. І побудували це кафешку, тут двохетажна була новенька, така літра, все. І все під зніс. Тепер бачите, яка тут ситуація, всередині розруха. І, виявляється так, що, в принципі, якщо ми не беремо метро Мінська, Волонь, там, де ці відомі Дрімтауни, або там Оазис на Хіровні Пра, у всьому цьому такому районі немає такого більш-менш торгового. Ще караван, здається. Караван є, але до нього треба пішки йти. Ми і ходимо туди, коли треба. Там Ашан, караван. Але це треба, 2 кілометри пішки по тій вулиці. І, наприклад, якщо ви з дитячим візочком, з коляскою, то там ще треба буде підземні переходи ці, преодолети. Можна навіть пішки. Але так, щоб вийти просто поблизу, навіть якщо ми аж до Куренівки, на Пріорці нема таких, і залишився цей кусочок, ця, я не знаю, одна його четверта чи п'ята частина, в якій знаходиться сільпо, там ще аптека є. Так, а тут ще у вас така ось церква невеличка. Церквушка. Є частина якась недобудована, вона недобудована, там під землею у них. Підземний храм. Підземний храм. Да, воно зверху вони не добудували цю фасадну частину, а взагалі там є ще відділення. Ця церква у нас з самого початку, як я тут, тобто більше 10 років. І також вона якісь там реновації переживала. Це пам'ятник Калишевському, останньому гетьману Військо-Запорозького, на честь якого було перейменовано відповідно цю вулицю в минулому Майорова, називалась вона. Святий праведний Петро Калнишевський. Кошовий, да. Ця церквушка, я не знаю, це таке особисто, але ми тут свою думку пустили. Ага. Щоб далеко не ходити. Да. І такий випадок був кумедний в мене з цією церквою. Давно-давно. Я не набожна людина, все, але мені там треба було, покликання в мене таке було поставити свічку, мені захотіло, свої моменти. І я думаю, це якраз десь 13:30, обідня перерва. Я думаю, зайду та полічу собі. Я заходжу, і там вивіска обідня перерва. І тоді я зрозумів, що обід – це святое. Дійсно, я кажу, обід, добре. Тому обід – це святое. Власне, ця частина полярного, в якій сільпо знаходиться, в сільпо ходите? Ходимо, бо це найближчий великий супермаркет, але є ще декілька, також є сільпо Побережанський, де Спортленд, про який я казав. Ідемо туди, подивимося якраз. Воно не оте сільпо, не ренововане. Але мені особисто воно подобається більше тим, що воно менше за площу, і ти знаєш, де все знаходиться, і ти конкретно приходиш, скупився, пішов. Це сільпо, це реінкарнація, ти, мабуть, пам'ятаєш, якщо звертав увагу, коли тут був супермаркет Амстор. Угу. Там площа величезна, в цьому сільпо. І потім, коли відбулася реновація,
ти все ніяк не можеш вивчити, де що знаходиться, так? Так, ну і до того ж вони міняють і в самому сільпо, знаєш, там через декілька сезонів, коротше. Я навіть вже вивчив давно, знаєш, але просто елементарно, типу там банани тут взяти, коротше, молока це треба, коротше, 100-200 метрів туди, і ну таке от, і це на 40 хвилин хаотичної, коротше, прогулянки. Навпроти був АТБ багато років. Але зараз? Зараз його немає, тому що також десь за півроку, може за рік, я вже так, знаєш, з війною, типу, ну, те, що було до, ну, напередодні, скажімо, за півроку його закрили і мали зробити новицький, ну, типу, реновацію АТБ, зробити в ньому нове АТБ, але потім затягнулося, потім повномасштабне вторгнення, і так от воно закинуто, ну, немає вже тут АТБ. А ми зараз подивимося, що тут є, це такий локальний торгівельний центр, да, мафи такі, навколо, фастфуд. Щось по типу Домбита колись такі, ну, так, всякі, так. Але Універмаг. Також тут майже нічого нема. От, бачиш? Ага, бачу. І отак от воно вже, ну, пару-тройку років стоїть, коротше. І невідомо, буде чи не буде, але, ну, знаєш, АТБ, якщо б воно було, то було б... Гірше б від нього не було. Не було, да. А, до речі, АТБ ще є отак по прямій, там на Рокосовського. Це знову ж таки виявилось найближчим зараз АТБ до нас, але це, ну, типу, кілометр, ну, якщо від дому. Ага. Так, може, метрів 700-600. Легендарна, можна сказати, коротше, для місцевих. І так. Внуха у Михайловича називається. Ось це? Да. Вхід такий? Це прямо в квартиру вхід? Ну, там Михайлович. Він займає площу, ну, десь першу, половину першого поверху, я так розумію, що... Але вона, ну, якщо я ще в школі вчився, ну, це 10-11 клас, ну, давно, коротше, було. І ми ще воєнкомат проходили, то там він був на автозаводській. Ми на зворотньому, ну, так, типу, ще туди... Пиво коштувало, що ти розумів, 3,50, типу там за круги. Ну, але воно потім там ремонти відбувалися. Тобто, ну, воно нормально виглядає всередині. Там рибка, пиво, футбол, всі ці моменти. Так, прочому, ми воно, йдемо, так, 20... йдемо в мікрорайон номер 2 нарешті. Так. Тут будинки переважно десь 70-х років, 73-й, там, да, пізніше. Да. О, тут уже така більш стара частина. От це цікава будівля, ну, вона зараз проходить ремонт. Напротяг багатьох років була якась, я проходив, навіть не помічав, знаєш, скільки жив там собі, там що. Знав, що тут якась є, типу, комп'ютерна школа, чи, ну, щось таке, але, ну, не загальноосвітня, але додаткових якихось курсів направлення була. А потім, ну, це вже після карантину, десь 21-й рік якось, іду, дивлюся, воно щось таке, ну, закинуте, знаєш, ну, типу, обратив увагу, придивляюся, а воно все там згорівше, воно, тобто це була закинута, коротше, заброшка. Я потім, ну, я з собакою любив там пробиратися в різні місця, і я тут був на території, це вже, зараз вони і забор замінили, все нове, то це, ну, така депресивна, коротше, кріпова місцина була. Просто, ну, як... Судячи по мапі, це був дитячий садочок раніше. Садочок, потім якась, типу, нотаріусна контора, що тут не було, але потім воно 2-3 роки, от до недавнього, до минулого літа, до 23-го року, вона була закинута місцевість, тут просто все, ну, заросше було, коротше. Ну, от зараз почали відновлювати, добудували, да, новий дах, вікна ставлять, цікаво, що це буде. Здається, тут має бути садочок. Угу. Вже ну, це було б непогано. Там навіть, бачиш, є павільйони, коротше, ну, старі закинуть. Ну, так. Так, ну, будиночки тут такі панельні вже, стандартні нам, 9-10-поверхові. Да, багато це... балконів, це от як на Лісовому таких будинків багато. Ну, вони схожі, да, на Лісовому, там на Зодчих, на Борщазі, там є такі, коротше, вони, я не знаю, чешки, це не чешки, я не знаю. Та ні, ні, це я просто... Я не знаю, чесно, може, я... А зараз подивимося, тут кому, ну, подякувати, кому треба. Подякувати треба за цю школу, звичайно, здається, Віталію Кличко, да, да, і депутату Мирославі Смірнові, яка... Це не на правах реклами? Не знаю, ні. Капітальний ремонт фасадів виконали ось цій школи, і виглядає, вона стала дуже симпатично. Мені подобається такий колір, якщо чесно. Це минулому році, 23-му, вони зробили це. Там, бачиш, навіть
з тієї сторони, ну, пофарбували, ага, намалювали у вигляді бібліотеки такої полиці з так, Кобзар, Енеїда, Іван Франко. Побудували великий пандус нормальний, який відповідає вже всім нормам сьогодення. Непогано. Да, ну це школа, і тут укриття, до речі, є, якщо найближче, якщо треба. Да, тут був період, що ця школа, і вся ця територія, вона використовувалася як пасовище для собак. Типу, в плані тут майданчик для вигулу, тут збиралися, коротше, собачатники, все потім в якийсь момент це надоїло. Типу. А що, думаєш, вони зараз не збираються? Зараз вони потім поставили цей паркан, взагалі перекрили вхід для всіх, хто не має відношення до школи. А, ось ж написано, що заборонено. А потім, треба ж проходити якось, бо домовилися на компроміс, що проходити можна, гуляти в інших місцях. Так, нарешті ми знайшли гаражі. Взагалі-то ми цілий гаражний кооператив бачили. Треба гаражів знайти, я тут можу. Вони отак точечно, в кожному куточку цього кварталу будуть. Без гаражів ми не залишимося. Ми не підемо, я знаю, що у тебе ще цікавість ці погреби. Вони є там на Петра Панча. Це, до речі, поки ми ще приходимо, теж такий 16-поверхівка газифікована, от це той випадок. Як і та, що вибухнула там в Північно-Вольському. Так, ЖК по Калмишевського. Так, я якось не звертав на нього увагу, я так розумію, що це такий був самий елітний будинок до того, як яскравий побудували. Він же єдиний, кирпіч, я бачу. У мене знайомий один тут був, але я піднімався навіть не в квартиру, був всередині на поверсі. А так, в принципі, не можу нічого сказати про нього. Комерцію користувався до того, як у нас. А тут у них не закрита, територія? Можна не закрите, підходити? У них тільки майданчик дитячий якщо закритий. Якщо ви думаєте, що проблеми з парковкою, в яскравому, то тут взагалі це ще і проїзди, просто запарковані. Це фактично, я так розумію, одна така новобудова саме в цьому мікрорайоні, якщо взяти, не рахувати ваша і на Кондратюка. В принципі, міністерський на Кондратюка, цей і наш комплекс, а більше немає ніяких. Цей, до речі, схожий на той на Кондратюка міністерський. До речі, он вказівник ще один дитячий садок приватний, Арлекін. Арлекін, так, Харлеквін. Харлеквін? Так, а ось це ми підійшли вже до паркану 8-ї лікарні. 8-ї лікарні. Тут ти кажеш, що тут є? І діагностичний центр. Діагностичний центр. І поліклініка там трохи трошки далі. Поліклініка, я чесно не знаю, чи на самій території є. Я знаю, що тут є травмпункт. Доводилося, на жаль, колись давно звертатися і морг. Ми завжди думали, що це, це якась котельня або що там думають. Ми думали, що це крематорій, тому що воно знаходиться. Але це або котельня, або там прачечна якась. На території цієї лікарні. Колись раніше можна було проходити на територію. Діти навіть зараз пролазять, тут деякі. Я бачу, що вони тут катаються з цих малесеньких пагорбів, бо більше, я так розумію, нема де поблизу. Бо тут не можна туди на Вітряні Гори, на Кінь-Грустіти, там вона така вся місцевість холмиста, знаєш. Майже викатано все до землі. Так, а ще ми бачимо ось цю зелену зону. Я ще тоді розказував, що її теж нібито хотіли забудувати. Хотіли. Щось так і не забудували. А тут був закинутий, я не знаю, лісок чи що, просто така лісопосадочка така мала. Тут взагалі напівсвалка була. Ще там лісом. Як була, воно і є все. Зараз воно вичищено. Тут просто там було настільки захарашено все, без хатьки. Просто я своєму малому брату колись кажу,
А хочеш увидеть хижину бомжей? Йдем тебе розкажу. Ні, Дена. Ну, Дена мене називає. Не хочу. Давай. Ну, тобто там ну, таке було, коротше. Жорстко захарашене місце. Зараз ну, він прибрано, почищено, там немає. Це хто почистив? Самі мешканці? Я думаю, ну так, да, за ініціативу ну, мешканців нашого дому, там, місцевих. Тобто це було власноруч зроблено і відстояли, щоб не було тут побудовано нового дому. Тут мають якось розбудувати сквер, але ну, там дві лавочки поставили, і сама ну, місцина вже не захаращена цими незасмітнена, забруднена типу, будівельним цим блін, мусором, коротше, сміттям. Тому що ну, всі, хто тут щось будував, в тому числі там же ж є проход в гаражі, все будівельне сміття туди скидалося, як люблять деякі. Навіть там був знайдений, коротше, коли це ще десь 17 років, останній пам'ятник Леніну, коротше. Ну, просто, ну, тобто, щоб ти розумів, ну, таке воно було взагалі. Так, а далі ось ще такий будинок, не пам'ятаю, чи він має назву він якусь. Він не має, ні, ні, він просто, от, типу... Але будинок від компанії «Фундамент», яка... Да. Побудувала певну кількість будиночків Welcome Home і всяке таке. А я не знав, що це від них. Це вони, так. Да. Ну, і навіть пізнається якось стиль. От Welcome Home на Ремуцького, по-моєму, ага. Ну, прям дуже схоже, тільки інші кольорі. І на Стеценко ж, так? Також є Welcome так, так, Home. Так, так, так. Я ну, на Ремуцького не бачу, на Welcome Home на Стеценко там. Ну, так. Ну, там малоповерховий, що, да, що да, є да, плюс, да. А тут ось такий, як на Ремуцького. Тут є прикол, коротше, з цим домом, до речі, ну, це видно з, ну, може і тут, я не знаю, але з цього недобудованого сквера, якщо там знаходишся, там вони зробили, типа, як це називається, панорамні вікна, взагалі всі, ну, тобто від стелі до полу, і вони просто, ну, один квартира в квартиру, ну, якщо там буде, там просто видно все, що відбувається, ага. І один одному це видно, я не знаю. Ну, це про те, що я й кажу, так, який сенс панорамних, якщо вони будуть зашторені. І ще внутрішні подвір'я, ну, тобто, якщо, да, якщо їх не зашторювати, то просто, ну, ти там можеш ну, в курсі собити бути всього. Надо воно тобі чи не надо, я думаю, що вони не їм не треба, щоб знали. Це, ну, щось у мене вилетіло, ну, коротше, морг просто на роді, або пат. Патологоанатомічне відділення. Вибачте, що ага. Я так з посмішкою. Ні, ну морг і патологоанатомічне відділення, здається, це трохи різні речі. Ну, ні, тут ну, морг. Тут просто там. І те, і ось, інше, так? Вон морг, да, так. Там, де, ну, коротше. А тут куди привозять відповідно. Як це але, впливає на ваше життя? Якось ну, впливає? Ну, особисто я, у мене просто ну, майже когнітивний дисонанс того, що тут на території оцього моргу, ну, фактично, автомийка, автопарковка, і я розумію, що, може, їм гроші треба якось, але ж, ну... Ну, добре, хоч кав'ярні немає. Кав'ярні є в самій лікарні, типу. Да. Ну, лікарні як і в кожній, да, є якісь бушети. Ну, ось ми бачимо, тут з труби йде дим, це що? Може, це все-таки котельня, чи ну, це прям... Ну, це котельня. А, я розумію. Я скажу, що ми, коротше, думали спочатку, ну, коли... А, що тут крематорії да, ну, я, наскільки знаю, окрім, як на байковому кладовищі, в принципі, таких, ну, крематорій в Києві немає. Я так не поглибився в цю тему, але це котельня. Це котельня, окей. Тому ніяких тут, коротше, запахів таких немає. Ну, коротше, отут стоянка. Зліва на території такий ну, закинутий. Ну, вона не занедбана, вона не використовує. Це лікарні, так? Це лікарня, а от то безпосередньо діагностичний центр. А відділяє цей масив від кільцевої дороги ще ряд цих гаражних кооперативів, да. СТО, автомийок. Колись, коли я знімав огляд на ось цей комплекс, тоді він ще називався на, ой, Міністерський. А зараз, так, він на ЖК. Зараз, так. От, тоді ще кільцева була ну, недобудована. Там, ось, руху, там закінчилося, так. Да. Там руху ще й не було, і люди собі спокійно мешкали. А я вже тоді уявляв, як їм буде потім жити з видами на кільцеву. З видами, по-перше, а по-друге, воно ну, шумове забруднення ну, також дає. Ну, ми ще врахуємо те, що поки що вона в повну силу не завантажена. Так, так. От, тут не ну, так багато людей їздить. Оце вони навіть потім згодом
побудували шумовідвід чи що це лише окремо. Я не знаю, як воно на практиці відводить шум чи не відводить, але все одно. Ні, ну я воно ну як допомагає. Воно допомагає, от якщо ти тут на цьому рівні знаходишся. А якщо ти на третьому поверсі і вище, да, то все, бо шум, бо звук іде. О, звичайно. Цей автомобіль ще літом був, коротше, ще був на ходу майже, да, він заводився. Mm-hmm. Ну, ми тут зустріли якихось кадрів, одразу захотілося спитати, взагалі, як от по ситуації там контингента цей район, чи є у тебе якісь проблеми, чи були якісь розборки? Ну, тьфу-тьфу-тьфу, ні. Я знаю, що контингент всякий може от звідти, коротше, так називати. З лісу виходити? Там не ліс, там ще руїни є, так називаємо. Там, ну, типу, там цілі, коротше, стоянки безхатьків, які облаштували ці, коротше, от бачиш, ці руїни, і там цих, коротше, будівель багато. Вони вже майже зруйновані, але є прямо, коротше, цілі, ну, коротше, поселення. Поселення. Все. Якщо полазити, ну це не для... Так, до речі, ну ми там лазити не будемо, ні, але, ні, ні. До речі, ось цю частину теж якось було обговорення, щоб тут теж Століця побудувати груп, житловий да, комплекс. Хоче цілий комплекс побудувати. Можливо, так, да, вони все ще хочуть. Можливо, там навіть ну, асфальтована частина, там є... Коротше, стовби фонарні, ну, це ще на початку 2000-х тут, ну, функціонувало. Це таке, навіть якби їх там не було, це ніяких не зупиняло. Ні, я, да, ну, що, нормально, от, цю як об'їзну побудували. Тут момент з чим, що коли, як ти згадував, ця об'їзна кільцева закінчилася, ну, трохи далі, там на перетині Мінського проспекту. Тут, в принципі, можна було отак через гаражі і взагалі от, ходити на Міністерський пляж, там є Редькіне озеро, і взагалі ну, ходити тут як хочеш. Потім, коли вони частину добудували до моєї вулиці, до Кульженка, в принципі, можна було все одно, там були окремі місця, де можна було перетинати. Зараз на всю довжину від Мінського проспекту до Героїв Дніпра, до Північної, це єдиний підземний перехід. Ну, як бачиш, можна і без переходу. Так, да, можна. Я особисто бачив, якщо в темну пору, тут бабулька, коротше, дідусі всякі з цими, коротше, тілешками, вони їх не видно взагалі вечором. Я думав, що ну, я полтергейст. Спочатку побачив, потім бачу, що це людина, і водіям це не видно взагалі. Ну, тобто, я неодноразово спостерігав, а я ну, питаю, нафіга ви це робите? Ну, типу, він каже, ну, мені легше, так, ризикуючи життям, ніж спуститися в цей єдиний підземний перехід, тому що він не освічується. Оце, друзі, все, що вам треба знати про підземні переходи. Людина, да? Навіть, да. Навіть знаходячись тут, ладно би вона там десь, їй було б облом сюди йти, вона навіть тут, прямо напроти нього перебігає дорогу. Можна чудово зрозуміти, тому що там, блін, мужику, коротше, дорослому може бути стрьомно, особливо ввечері. Так, ну тут нема освітлення ще взагалі. Його не доробили, я би не йшов отак. Тут треба тільки кішки альпіністські мати, щоб не послизнутися. Вони зробили це дуже давно. Ну, типу, це ще з 19-го, може раніше, 18-го року. Немає освітлення, тому ввечері взагалі тут просто кайф. То, що тут, типа, ну, тусується відповідний контингент. Коротше, в мене навіть, коли я з собакою гуляю, вона лишній раз не, ну, типу, не хоче, знаєш, так, типу, ну, давай, типу, старий, не гріх, коротше. От, але я, як зараз, ну, батько молодий, часто треба з коляскою десь, і це єдиний, наприклад, ну, на всю протяжність кайф взагалі, так? Да? Ого. Ага, і останній раз, взагалі, ну, типу, ну, зараз, да, вже такі якісь, ну, коротше, без фонаря. Без фонаря тут, де тут і з фонарем, типа. Отут справа, ти обережно, коротше, тому що я останній раз, типа, персонажа отут, коротше, тут, ну, типа, ага, там просто, ага. Типа. Такі кімнати. Так там, ну, типа, туловище лежало, коротше, я, ну, обережно, це тут, ну, бачиш? Та. Це офігеть, ну, це просто, це наш біль, коротше, наш, типа, ну, проблемний, типа, блін, я особисто звернень на 1551 робив. Вони нам відписували, що вони вирішили проблему. Я виступав навіть в ролі такого
кореспондента, репортера брав у людей, які проходять інтерв'ю, це все знімав, як вам, ну, питав. Ну, коротше, я, бачиш, навіть тут мало бути якесь освітлення. Більш того, я тобі скажу, що в році так 22-му, коли, ну, були окремі типу блокпости тут, вони проводили типу нормальне, ну, типу освітлення таке, коротше, на дротах, да, знаєш? І все. І потім воно нікому не потрібно було. І, коротше, коли, ну, мерія або адміністрація відкривала ту частину взагалі продовження кільцевого, це якраз грудень 21-го з переходом на 22-й, да, рік, і вони ж здали оту ділянку. І я, ну, типа, я кажу, як? Це вважається відкрито, да? Так, закінчено. Ні, це ще раніше було. І я кажу, ну, треба меру показати. Я, типа, ну, як ви можете відкривати? Я розумію, що може, ну, люди, які там не доробили, накрали на цьому. Ну, ми ж розуміємо, що на папері воно тут має мраморну підлогу, коротше, і там все інше. І, ну, розумієш? Навіть з точки зору безпеки, не, ну, безпеки впасти, безпеки забитися кримінальною. Ну, коли я, типу, йду, да, з дружиною, я кажу, вон там, ну, типу, тіло лежить, віддихає. Ну, виж, то що там, ну, коротше, там покуріть через бутилку любителі, там, ну, це таке, там їх багато є. Ну, взагалі, а вони, я не знаю, чим мотивуються там місцева влада, що, а нафіг вам туди треба? Чи, ну, так, виходить так. А якщо треба на ту сторону, і треба, ну, тому що раніше можна було, раніше на міністерку пробратися різними місцями, тепер тільки там за руїнами. Ну, і тільки, ну, якщо треба перейти, якщо ти не... А як інакше? Я не знаю. Можна було через Кульженко раніше перейти. Зараз ніяк. Це єдиний, фактично, перехід. І, до речі, про тому, треба, не треба. Жіночка їде на велосипеді, вона, ну, я так, як ми її зупинили, типу, каже, можна з вами поспілкуватися, ну, під запис, там, ну, типу, якщо хочете, там, без відео. Просто, як вам взагалі? Вона каже, я кожен день зранку на роботу, ввечері з роботи, мені треба на північну, на Героїв Дніпра. А каже, я, ну, якщо об'їзними шляхами, або це найшвидший спосіб. І каже, ну, мені дуже стрьомно, мені дуже лячно, каже, саме цей перехід, тому що... Це дуже-дуже показовий приклад ставлення от міської влади. І те, про що я кажу, наше місто, воно дуже автомобілоцентричне. Дивіться, цей об'єкт, кільцова дорога, тротуари по бокам, ось ці навіть шумозахисні екрани, підземні переходи – це все комплексний об'єкт. І що у нас в пріоритеті? Ми асфальт поклали, машинкам їхати можна, а на людей насрати, хай вони ходять як хочуть. От я би хотів подивитися, щоб у нас був приклад хоч один навпаки, коли зробили класний перехід, наземний, підземний, там, з освітленням, з інтернетом, асфальт не поклали, хай машини поки так поїздять нормально, і перерізати стрічку, сказати, готово, ми зробили. Але в даному випадку, от скажете, якась шиза, да? В даному випадку це так і є. Це тобто кричище, вони перерізали, приїхали, все, ми тут побудували. Ну, людям неможливо користуватись цим, ну, яка різниця, що там людям? Головне, що водіям все зручно. Окрім цього, я мушу додати безпосередньо про цей перехід, що він на мапах і взагалі зараз ще позначений як бомбосховище, тобто укриття. І коли ти їдеш, наприклад, 99-м автобусом і є оголошення зупинки Кондратюка, там далі йде заголовлення. Найближче укриття – вулиця Кондратюка 3. Тобто у разі повітряної тривоги, і ти розумієш, оголошення є, на мапі є, але на практиці, ну, а це капець. А яке це, воно, це ви самі все побачили? Там реально дуже моторошно, ну, знаходитись. Ну, це треш, типу, я багато трешових не знаю, але це, ну, оця місцевість у нас називається там через дорогу, да, руїни. Ну, це, коротше, в єдиному архітектурному стилі, да, типу, з руїнами. Може, так було задумано, я не знаю, типу, ну, концепцію. Але, ну, типу, якщо без гумору, ну, типу, сумно це. Олександрійський сквер. Оцей кусочок. Власне, ми тут бачимо місце для вигулу собак. Ну і тренувань, да. Спортивне поле, на якому хлопці грають з м'ячем, навіть взимку при морозі. Спортивні, сюди, якісь тренажери. До речі, ну, нова, її не було ще поза рік. Ну, поле футбольне вже декілька років. Я ж кажу, я так
раз на сезон, раз на півроку десь в цих містах можу бути, і щось змінюється, а щось, типу, навпаки, руйнується і зникає. Тому дитячий майданчик, і ось ЖК оцей на Кондратюка, він такий розділений цим сквером. Да, да. Але і та, і та частина внесена парканом. І з досвіду особисто літом, цим літом, ми з дружиною із дитиною, типу, з коляскою, з візочком, ми мали намір, ну, ми йшли туди, коротше, в ліс хотіли, там, ну, в тому місці, ну, було дуже спекотно, вона каже, я хочу вони. Типу, я кажу, ну, давай, я збігаю, куплю, типу, тому що далі, ну, не буде магазинчиків. І вона мене тут чекала, типу, в цьому сквері, і я знаю, що тут є коло, ну, магазин коло. І мало того, що мені, ну, я не можу ніяк пробратися, мені довелось, ну, цю всю територію майже, ну, туди далі вхити, там є дверцята для мешканців і, ну, навпроти магазину. І от там, де от та лавочка, ну, чуть далі. І я кажу, ну, типу, і сидить якась, ну, місця. Кажу, жіночка, ну, типу, можна ключ, там магнітик відкрити, мені чисто, типу, вколо. Іди туди на пропускний пункт, пусть тебе охрана. І вообще супер, да. От, бачите, де проходить. Мене, і мені довелося йти, коротше, аж туди, де машина виїжджає, обходити це все, щоб зайти, типу, в комерцію, яка, типу, ну, да, дуже зручно. Ну, да, і паркани свою, ну, зіграли роль, і люди, типу, теж. Ну, це ще таке, можна, можуть їм і не пустити, в принципі, інколи. Ну, може бути таке, ну, просто сам факт, що я, ну, нікого не змушу, мене пускати. Хоч пустили, да. Да, і воно розділено там, в тій частині, ну, ми туди не підемо, там комерція, ну, більш цікаво, літом там якісь піцерії є, там прочі. Ну, туди пускають нормально, можна зайти, але тут просто, ну. Тут розворотне коло. Тут, так, да, зупинка діагностичний центр, яка, ну, багато років була кінцева. О, до речі, я в цьому діагностичному центрі діагностував своє серце, здається. Що? Нова пошта велика така. Да, також світла, був, сучасна. Типу, магазин якийсь, типу, на кшталт, нічого нема, але все дуже дорого, типу, продуктове. Ну, потім зробили відділення тут, да. Ну, і кінцева, вона була багато-багато років до того, як побудували всі ці, ну, коли я ще в школі був. Потім вони, ну, продовжили аж туди до площі Шевченка, в принципі, там, ну, це такий нюанс. Але це от такий, ну, достатньо відомий діагностичний центр. Ось. Так, а ми сюди йдемо ще глянути на ось цю церкву. Це вже друга церква в цьому мікрорайоні. Так, да, це, коротше, церква, знову ж таки, типа, коли були відключення минулого року, да, ну, сумно звісні, через обставини тут, навіть, так би мовити, пункт незламності. І літом, ну, пункт незламності, він так і залишився. Ну, моїй дружині, знову ж таки, вона не чекала. Банальна ситуація. Розрядився телефон, але там зарядка в сумці з собою була. Вона каже, ну, пустіть мене, а я, вона з дитиною, треба просто дзвінок зробити чоловікові, ну, включити. І там, коротше, ці, я не знаю, сестри, чи хто вони, монашки, от, ну, просто, типу, на порог не пустили, ще й облаяли. І вона, здається, ну, до ворожого патріархату відносилась, але я не буду стверджувати, але можу просто порівняти з досвідом, як от до нас відносить. Також менше бачиш, ну, можна побачити, які тут автомобілі стоять. Вони належать, ну, не прихожанам, а безпосередньо чинцям. Да? Працівникам, да, цього, і, закладу. Коли морози були, ну, дуже сильні, там, минулі, позаминулі, всякі зими. Без хатків просто, ну, от вони шалаші, коротше, свої будували, ну, вони отак. І сам факт, що їх навіть на порог не пускали. Ну, тобто, де ця людяність, де ця, коротше, ну, любов до ближнього, коли запарковані такі автомобілі, а ви людей, ну, типу, в мінус 20, да, ну, які вони не були люди, ну, вони потребують допомоги, навіть на порог не пускають. Ну, я це просто ремарку від себе зроблю, що, ну, я цього не розумію. Кашу, консерви, хліб не класти, хочете погодувати, кладіть кормом м'яса. А я думав, що це оголошення безпосередньо котам, типу, коти. А кому? Так написано. Оголошення так написано котам, да, котам. Типу, ну, тут, бачите, годують. Бачите, у нас які освічені коти, типу, вони вже. А от власне і кіт. Да, да. Облизькується, думаю, щось принесли. Так, тут ось якийсь будівлі пабарня. Ну, мої, типу, знайомі, які, типу, люблять півко, типу, вони кажуть, що, типу, ну, вони сюди тянуть. Дивись, ці голуби вже, о, по-моєму, якусь людину з'їли. Скільки кісток.
Я би хотів, да, сподіватися, що кацапа, але з іншого сторони, я би не хотів, щоб тут кацапи взагалі були. Ну так. Тому це так. А оце синя будівля? Це, коротше, фармацевтична компанія, я так розумію, Інтерфарм, що тут склад ліків, ну, такий, типу, ну, так, да, фармацевтичний. Так, маленький продуктовий. Ну, і бокс також. Бокс, так, і одяг з Європи. Да. Є і економ-клас магазинчик, і ПАП, і продукти. Ну, такий от. Да, і продукти, які я, до речі, ну, магазин продуктів, які я, ну, просто, типу, скільки років я тут був, я, ну, типу, тільки цим літом звернув увагу, я кажу, ну, типу, Катя, бачиш, тут, типу, ну, продукти є ще. Ну, так, а ну, може, та... їх тут не було? Ні, ні, ви були, там просто, ну, якби для окремого контингенту, коротше, там просто ще наливаєш. А, от. Ясно. Ну, я не хочу замазувати фарбами нікого, тобто, ну, п'ють люди і п'ють, наливають і наливають, ну, я просто як факт це констатую. Це гуртожиток. А, да, воно схоже на гуртожиток. Це гуртожиток. Так і здогадався. І це, до речі, ми зараз йдемо проспектом Рокоссовського, і цей проспект, ну, такий факт, типу, найменший, найкоротший проспект міста Києва. Тобто, угу. Є чим пишатись. Ну, я пишаю, що я це знаю, типу, але я не знаю, не горжуся, знаєш, це просто. Ні, ну, бачиш, можна у відомого блогера у відео вставити такі факти. Ну, так, типу, козирнуть. Цікаво, цікаво. От, ну, тут він, чим людям зручно тут, що тут всі, весь транспорт, який на Мінську, або в бік навпаки, типу, площа, ну, туди Шевченка і на Поділ, весь проходить, ну, більшість через цей проспект. Тому всі тролейбуси, всі автобуси, буквально все, що є на масиві, в тому числі маршрутки, які там на діагностичний, чи навпаки там на розворот в інший бік, все тут проходить. Тому сісти на транспорт тут не проблема, на будь-який. В бік Нивок, в бік Святошина, Поділ, тролейбус до Майдану. І все, що на Оболоні. Ну, пиво на Оболоні люблять, я бачу. Так, да, люблять, да, да. Я так скажу. Ну, все одно, це не Михайловича пивнуха, це таке. Ага. Це, ну, там 9-та школа, також її, да, бачиш, а ми дивилися, та, все, та, то в той мікрорайон можна, а, подивитися, да, випуск, на каналі. Так, так, але подивись, о, що я знайшов. Так. О, і, коротше, або його вдягнули. Арт-об'єкт. Що, да, за таке? Ну, я, чесно, я, ну, я це побачив. Це буквально, ну, так, ну, в конечно, тому році зробив. Конечно. Я так сидів там на лавочці, я так подивлявся, я не можу, ну, типу, я сижу, думаю, що це, хто це, що вони. Ну, він був ще без цього костюму, типу, помаранчевого. От, ну, такий байкер. Да, байкер серйозний. Чучело, так? Mm-hmm. Можна сказати. І це, до речі, не єдиний арт-об'єкт в цьому дворі. Можемо подивитися, да, да, ще інші роботи. Якось цей літачок. Ну, я скажу так, це круче, ніж лебеді виразені. Ну, звичайно, так. Пляшок, це така унікальна робота. Більше таких нема. От лебедів багато. Так, да, і покришок, бачиш, не використовували. Тому... Це з натуральних матеріалів, в принципі. Так, да, так. Да. Це так звана алейка ужасів, коротше. Чому? Ну, зараз вона вже не така жахлива, але колись, давно, вона була, типу, дуже кріпова, і тільки оцей був шматочок з цього майданчику, і ввечері тут, ну, як у хорор-фільмах, просто, знаєш, там вітер подув, нікого нема, але там починає, як це, колихатися починає, типу, атмосферне місце було, я так скажу, і все інше, ну, тут пустувало. Але, ну, потім я зрозумів, що справжня алейка ужасів знаходиться трошки далі. А от. Це у нас дитячий садочок ще один. Розфарбований, да, да, утеплений, да, модернізований. Так. Да. Це котельна якась, чи що, ну, я так думаю. Ця труба взагалі, ну, 50-х років десь. А, там, ну, написано. Може, пізніше, ну, на 60-х, ну, вона така старенька. Типу. Але, бачиш, колись, ну, коли не було цього ЖК, давним-давно, це було також обнесено забором, в гаражі, тупики. Типу, це алейка ужасів, знаєш, типу, а то, типу, алейка настоящих взагалі, настояща алейка ужасів, отак от, типу, я, ну, це російсько. І щось звернув по старій пам'яті, отак от, як якщо зійти, і от, наче вона прямо, наче в неї йти. Темно,
дерева всі на тебе, коротше, нависли просто тебе там вітками, коротше, мотиляють. Десь воно, ну, зруйнований це асфальт. Далі ця недобудова, яка, ну, тоді була закинута, ну, просто кріпове місце. Не саме приємне, зараз нормально, але, ну, дійсно, літом у темряві, ну, я думаю, що воно заслуговує на своє таке. А тут подивись, які вікна побудували. Там, до речі, є, да, випуску бачив там про ту частину, там майже на цьому, на проспекті Мінському, там взагалі зробили такий, типу, фасад. Тут люблять, да, там. Тут в дерев'яному стилі, там цегляний. Взагалі, раді будь-якій, типу, місцині, де можна присісти, де лавочка, або, знаєш, ну, з цим благоустроєм взагалі, ну, трудновато. Типу, є райони, де взагалі нема де присісти просто. Ну, і тут багато років просто, ну, була поляна для вигулу собак. Я не скажу, що ми дуже там, типу, можемо часто тут сидіти, але, ну, сам факт, що є якісь, типу, лавочки. Чотири лавки поставила. Ну, більше, але вони типу, літом вони всі, типу, зайняті. Ну, всі п'ять. Я один, ні, може, два рази, коротше, за все життя, типу, два рази, да, ровно, типу, ми сиділи тут. Але от попереду, навпроти, точніше, це, ну, центр, типу, екстреного реагування, тобто всі швидкі. А я бачу, да, багато всі швидкі роз'їжджаються звідси, там, ну, я по району, чи яка у них там межа, типу, обслуговування. А тут була закинута будівля, коротше, дуже-дуже довго. Це буквально, може, рік. Можливо, два, я не скажу. Вони реанімували його. Я думав, що також зроблять, чи садочок, знаєш, чи що. Але тут отакі от. Ну, він новенький, я, ну, не скажу, що йому більше двох, типу, років. Але, ну, я ж кажу, щось робиться, знаєш, для міста. Тобто краще, ніж просто, типу, поле для вигулу собак і, типу, заброшка. Такі от насичі. Ну і поле відносно нове, типу, футбольне. Ну, ще одна аптека, це мені нагадує той сусідній мікрорайон, там багато таких от комерційних приміщень, прибудованих просто до торців будівель. Вона не настільки, це окремо стояча будівля, до речі. Не знаю, мені здається, вона торкається стіни. Я не буду стверджувати, ну... По ідеї торкається. І тут ще ось такий невеличкий теж сквер, зелена зона. Да, бювет відповідний, ото справа, також сквер. Ну, знову таки, типу, коли тепло, коли вихідні, літо, то присісти важко, але, ну, можна і постояти. Ні, я, ну, чесно, я в цю частину, я, ну, всюди ходжу, всюди буваю, але так, щоб, ну, проводити час, там, сидіти десь, ну, мало. Я є окремі місця, типу, на райончику. А де? От, взагалі, от, якщо хочеться саме десь на природі погуляти, то куди ти? Ну, якщо, типу, не лінуватися і конкретно на природі, да, типу, то, ну, Міністерка, це, якщо з водою, там, взагалі, вся та територія, хутор Редькін, і, ну, або можна в Пущі Водиці мотнутися на трамваї. А, ну, якщо от пішки, чисто от з кавою погуляти ввечері? Ну, якби так, то я би все обрав там, типу, Бережанський парк, ото попереду. Ну, якби обирати. Wow. Або є, ну, у мене в Яскравому, там, з тильної сторони, типу, останнього дому. Я дуже люблю, там, в принципі, ніколи вітру нема, бо, ну, роза вітров у нас велика. І там люди не так. Взяв собі каву десь в комплексі, і там є лавочки. Але, до речі, класна, типу, територія, ми не проходили в самої лікарні 8-ї. Там багато лавочок, там мало людей. І, типу, якщо чисто посидіти, ну, можна піти туди. Але по факту я би, ну. Не знаю, я би все ж таки, ну, щось туди мене тяжіє більше кудись. А... Ну, от те сільпо, про яке ми згадували, теж те, що поменше, в якому легше знаходити продукти. Да, тут і Спортленд, да, він називається? Спортленд. Ти питав про спортивний зал. Фітнес-клуб. І от позаду там це АТБ. Воно, типу, майже цілодобово. Ну, ми враховуємо, що зараз комендант. Але там воно з 5-ї години і до... Без 3 хвилин на північ. Ти працюєш з дому чи кудись добираєшся? Я, ну, типу, зараз безпосередньо, ну, вже, може, там півроку, рік, я працюю з дому. І мені не треба, але
Я добирався, ну, коли ж в різні на Подол. Це остання така робота, яка типу фізична, на Тараса Шевченка метро. Або дуже багато років я пропрацював на Лук'янівці і добирався туди. І як ти їздив? Якщо я по времени не скован, то я їздив наземним транспортом. Ну, коротше, взагалі, якщо треба, там на 8-му мені було 30, да, там строго, то я сідав на 99-й автобус, доїжджав до метро. І якщо на Тараса Шевченка, це взагалі Мінська Тараса Шевченка, там 8 хвилин. Це швидко, менш ніж за півгодини, реально можна було, півгодини це отак. З дому до метро, зараз до роботи, да, там до Крилівської. Ага. А назад додому там я трамваєм міг доїхати сюди і просто до автозаводської, якщо мав ще тролейбусом або маршруткою, які з Лук'яновки типу їздять, вони ж всі сюди доїжджають. Але це якщо я люблю там прогулятися, мені не важко, якщо є натхнення, то я один раз із Лук'янівки взагалі пішки сюди дійшов додому. Це час 15, нормальним таким ходою, по Подольському спуску. Але це так. На велосипеді, звичайно, там багато їздив, об'їздив. Я просто метро мені не подобається. Це швидше було таким чином дістатися Мінською і там вже не метро. Але звідси діставатися будь-куди. У порівнянні, дуже зручно, тому що я ж кажу, Подол попереду, Петрівка, да, там, Оболонця зліва. І якщо справа, то дійсно там і в центр, і в Нивки, і куди завгодно можна дістатися. Така от локація, шляхопровід такий, знаєш, набагато на роздоріжжі. Сьогодні ми з вами погуляли ось по цій частині з новобудовами і торгівельними центрами і по другому мікрорайону Мінського масиву. Тут, як бачите, будинки 72, 73, 74 роки. Ось це, мабуть, якась теж помилка, навряд чи це 98-го року будинок. І тут лише одна відносна новобудова 2010-го року, такий величезний будинок. Далі йде ЖК на Кондратюка, теж тих часів 2012 року. Власне, ЖК Яскравий і ЖК від компанії Фундамент 2017 року. Давайте дивитись, які тут є варіанти. По-перше, подивимося ще на ЖК Яскравий. Наприклад, інші будинки тут у нас 1600-1900 доларів, тобто дорожче, ніж в будинку Дениса. 1800 доларів є теж варіант. Це все квартири з ремонтами. 1600-1900 поки що більше 2000 немає. 1400, 1600, 1700. Дуже багато варіантів ось в цьому довжелезному найбільшому будинку, але знову ж таки всі варіанти з ремонтами, що для багатьох є плюс. Ще ось цей будинок 1250, і тут теж дуже-дуже багато варіантів 1890. Бачимо, що в середньому це десь 1500 доларів за метр квадратний. А ось ми знайшли найдешевший 1250, це без ремонта. А так, то в середньому 1500 доларів за метр, більше 2000 не просять. Будинок від Фундамента 2017 року, ось так він виглядає. Тут у нас 19 варіантів, теж дуже багато продається. Від 1170 доларів за метр, це найменша ціна. І далі дивимося, тут якраз уже і більше 2000 є варіанти, 2300, хоча, можливо, це теж якась помилка. Якимось чином сюди занесло зовсім-зовсім інший комплекс в ці оголошення. Що стосується будинку Фундамента, то, здається, ось це реальні ціни 1800 і 1900 доларів. Далі, ось ця новобудова 2010 року. Є навіть варіант без ремонту. Це 1000 доларів фактично за метр. Трьохкімнатна квартира, ось це найдешевша пропозиція в цьому мікрорайоні. А далі вже з ремонтами 1300, 1400, і тут теж багато варіантів. До 1900
доларів. Ну і нарешті ми дивимося вже на ціни в старих будинках. Ось, наприклад, 74-го року панелька 1200, майже 1300 доларів за метр. Такий самий будинок 2200 доларів за метр. Ось це незрозуміло. Однокімнатна квартира 34 метри. Чому так дорого? Це неадекватна ціна. Довжелезний панельний будинок, написано чомусь чеський проєкт, 55 тисяч доларів, тобто 1650 за метр квадратний. Ну, бачимо, люди вклались в ремонт трошки. Ще один такий самий чеський проєкт, так би мовити. О, це найменша вартість, 887 доларів за метр маємо з таким простеньким ремонтом, двокімнатна квартира, 900, 1000, ну ось це найменша ціна на ринку в цьому районі, і ось тут ще 1300 доларів. Коротше кажучи, бачимо, що зовсім небагато варіантів в районі 1000 доларів, всі хочуть в старих будинках десь 1200 доларів, а в нових будинках починаючи з 1500 і вище. Щодо дитячих садочків, то ми бачимо тут один державний дитячий садочок, і в ньому взагалі немає вільних місць. Але ми бачили, що ось цей будується фактично з нуля, тож, можливо, трошки покращиться тут ситуація згодом. Щодо транспортної розв'язки, то звідси на автомобілі в ранкову годину пік до центру міста можна їхати від 28 хвилин до 55, ну, грубо кажучи, годину. І це всього 12,5 кілометрів, але дорога доволі завантажена. Якщо скористатись громадським транспортом, то 99-й автобус, який ходить дуже часто, доїжджаєте до Мінської і далі прямою гілкою їдете на Майдан Незалежності. Таким чином 43 хвилини займе дорога, а можливо навіть і менше. Да. Ну ти живеш тут, виходить, вже майже 10 років. По факту. Так. Чи все подобається, чи ти плануєш тут жити далі, чи у вас вже є якісь інші плани і бажання? Ну, особисто, по-перше, подобається, ну, дійсно мені тут подобається. Мені подобається, бо я маю там з чим порівнювати, і мені зручно, бо особисто мені, бо в мене батьки живуть поряд. Мені, як я сказав, якщо кудись дійсно треба, то діставатися зручно. Я люблю там місця, типу Кінь-Грусть, вітряні, ну там є Пуща Водиця, це якщо десь відпочивати. І, ну, в принципі, я люблю, ну, всього Мінського масиву я цю частину люблю більш за все. Ну, мені подобається, це суб'єктивно, але якщо моє особисте враження, мені тут подобається. Щодо планів, я, ну, всі ми мали плани до війни одні, зараз інші, але я би особисто, в мене, коротше, я живу, ну, високо дуже, там 21 поверх. І вид у мене прикольний і все, але, по-перше, минулого року, коли відключали ліфти, коли не було опалення, коли не було світла, ну, це нюансик був, знаєш, якщо я, ну, типу, ще там пішки, а моя там вагітна на той момент дружина, ну, це була проблема, типу, да, логістична. І плюс, ну, я би особисто хотів кудись, ну, не вище 5-7, але це, ну, я поживши майже 10 років, я можу зрівнювати. Що казати про яскраве, я, ну, також задоволений, тому що, ну, на свій рівень, на свій заявлений там, я не знаю, комфорт чи не комфорт, і враховуючи, що це 10 років, типу, і ти сам кажеш, що, ну, інших тут небагато, і в цілому. Я, ну, задоволений. Задоволений ОСББ, до речі, тому що, ну, це безпосередньо, ну, всі проблеми, якщо треба, можна вирішити, все можна владнати. Я і просто, типу, прожив, я ж кажу, я за Болоні, да, ну, ми ж завжди тяжімо до того, що нам рідне, і я Троєщину, до речі, той кусочок дуже люблю. Якби це було не логістичний момент, то взагалі, ну, типу, гради, ну, класне місце, але ми стикаємося там з логістикою і там з пересуванням, тому без машини я б, наприклад, не зміг там жити. Тут я без машини можу нормально жити, умовно кажучи. Я, мабуть, не буду багато говорити в кінці, оскільки ми і так багато про що поговорили, подивились. Ну, ось такий він, другий мікрорайон, можете порівняти тепер з першим, з третім. Що спільне, в чому різниця? Ну, типовий такий, звичайний мікрорайон, непогана школа оновлена, дитячий садочок теж оновлений, ще один фактично
реновують зараз на наших очах. Це все добре. От ситуація з підземним переходом, звичайно, просто жах. Бомбить від такого. Магазини, супермаркети є. Ну, ця історія з ТЦ Полярис, звісно, теж не зрозуміло, чи будуть тут ще нові будови. Ну, а так, ну, дійсно, мені не вистачає тут якихось таких зелених зон, хоч там, якщо далі піти, є ліс, але щоб в нього потрапити, треба перейти той підземний перехід. І до цих водойм теж щось тут важко дістатися. Коротше, є нюанси. Ну, а ЖК яскравий, що сказати, краще він не став, яскравіше він не став. І якщо тоді мені вважалося, що це ще ок, я так, типа, мало бачив комплексів, то, ну, на сьогоднішній день, звичайно, це такий страшненький людяшник. Ще тих часів, коли ось вважалось, що треба яскравіше пофарбувати і все буде добре. Ну, насправді, колір не впливає на... Хоча, ну, впливає, але не аж так буквально. Не від яскравості фарби залежить яскравість нашого життя. If you know what I mean. Коротше, дякую за перегляд. Дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, запрошуйте до себе і побачимося в нових відео. Бувайте!